Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха і це урок математики. На цьому році ми з вами дізнаємося, що таке формули, а також вивчимо декілька дуже важливих формул, пов'язаних із відстанню, вартістю та продуктивністю. Для чого ж існують формули і де їх використовують? Формули математиці і усіх інших науках значно спрощують розрахунки, дозволяють знаходити шукані величини. Без знання формул неможливо буде розв'язати задачі не лише математиці, а й біології, хімії, фізиці, географії та інших науках. А чи згадаєте ви, що називають периметром прямокутника? Це сума довжин усіх його сторін. Наприклад, щоб знайти периметр прямокутника зі сторонами 2 см і 3 см, ми можемо додати 2, 3, 2 та 3 і отримаємо 10 см. Але замість того, щоб додавати довжини усіх сторін, ми можемо використати вже відому вам формулу периметра прямокутника. Периметр P прямокутника зі сторонами А і Б дорівнює 2А плюс 2Б. Також використовують таку формулу. Периметр P дорівнює 2 помножити на суму сторін А і Б. Тепер обчислимо за цією формулою периметр прямокутника зі сторонами 2 і 3. Це дорівнює 2 помножити на суму чисел 2 і 3. Отримаємо також 10. Звісно, у випадку з периметром прямокутника ще можливо обчислити, не знаючи формули. Але вам доведеться розв'язувати дуже багато завдань та задач, де без знання формули неможливо нічого зробити. Формула це рівність, яка за допомогою буквеного виразу показує взаємозв'язок між величинами. Пропоную зараз навчитися використовувати формули. Нехай нам дану формулу А дорівнює 5B-7C. Знайдемо значення а, якщо b дорівнює 16, а с дорівнює 4. Підставимо ці числа у формулу і отримаємо, що а дорівнює 5 помножити на 16 мінус 7 помножити на 4, що дорівнює 80-28, тобто 52. З попередніх уроків вам уже відома залежність між швидкістю, часом та відстанню. Маємо такі формули. Відстань S пройдена за час t зі швидкістю В дорівнює швидкості В помноженій на Т. Із цієї формули маємо, що швидкість v дорівнює відстань S поділити на час t, а час t дорівнює відстань S поділити на швидкість v. Знайдімо відстань, пройдену за 3 години зі швидкістю 5 км за годину. Для цього скористаємося формулою відстані. Швидкість помножити на час. Тобто 5 множимо на 3 і отримаємо 15 км. А чому дорівнюватиме швидкість автомобіля, якщо він за 6 годин проїхав 480 км. Для цього за формулою швидкості поділимо відстань на час. Тобто 480 поділити на 6 дорівнює 80 км за годину. Розв'яжемо таку задачу: автомобіль рухався 4 години зі швидкістю хм за годину, а потім ще 7 годин зі швидкістю y км за годину. Необхідно скласти вираз для обчислення відстані, яку проїхав автомобіль. На першій частині шляху він їхав 4 години зі швидкістю км за годину, а тому відстань, яку він проїхав, дорівнює добутку швидкості та часу, тобто x помножити на 4, що можемо записати як 4х. На другій частині шляху відстань дорівнюватиме 7 у Додавши ці відстані, знайдемо загальну відстань. Тобто 4х плюс 7y. Знайдемо тепер відстань, знаючи, що х дорівнює 60, а y дорівнює 50. Підставимо ці значення у формулу і отримаємо 4 помножити на 60 плюс 7 помножити на 50. Дорівнює 240 плюс 350, тобто 590 км. А якщо х дорівнює 40, а y дорівнює 70. Тоді отримаємо, що відстань дорівнюватиме 4 помножити на 40 плюс 7 помножити на 80. Торівню 160 плюс 560, що дорівнює 720 км. Як часто кожен із нас щось купує: продукти, одяг, проплачує мобільний тариф або підписку на сайт із музикою чи фільмами. Ми це робимо ледве не кожного дня по декілька разів і навіть не замислюючись, використовуємо формулу вартості. Наприклад, скільки будуть коштувати 5 пачок людяників по 30 гривень. Щоб це дізнатися, ми помножимо 30 на 5 і отримуємо 150 гривень. Але ми щойно використали формулу вартості, позначивши ціну як А, кількість товару як n, а вартість як С отримаємо таку рівність. С дорівнює а помножити на n, що називається формулою вартості. Із цієї формули ціна А дорівнює вартість С поділити на кількість n. А кількість N дорівнює вартість С поділити на ціну товару А. Чи полюбляєте ви пікніке? Я їх обожнюю, але перед кожним пікніком мені потрібно скласти список необхідних продуктів, розрахувати вартість усієї покупки та розділити цю вартість на всіх, хто піде на пікнік. Нехай мені потрібно придбати 2 кг печива по А гривень за кілограм, 4 кг асортів фруктів по Б гривень за кілограм. Також 6 пачок соку по С гривень за пачку та 3 кг овочів по Д гривень за кілограм. Використовуючи формулу вартості, можемо визначити вартість усіх продуктів, помноживши кількість на ціну кожного товару. Печиво буде коштувати 2а, фрукти 4Б, сік 6С, а овочі 3D. Додамо це все і отримаємо, що загальна вартість, позначимо її як С. Дорівнюватиме 2А плюс 4 b плюс 6C плюс 3D. Знайдімо тепер загальну вартість, знаючи, що А дорівнює 25, b дорівнює 50, c дорівнює 46, а d 38. Підставимо ці значення у формулу загальної вартості. 2 помножити на 25, плюс 4 помножити на 50, плюс 6 помножити на 46, і плюс 3 помножити на 38, дорівнює 50 плюс 200, плюс 276 та плюс 114, що дорівнює 640 гривень. Наступна задача: нехай персонаж у грі коштує x гривень, а артефакт y гривень. Що означає запис x плюс y? Це вартість одного персонажа та одного артефакта. А що означатиме запис Х-? Це те, наскільки гривень персонаж дорожчий за артефакт. Чи здогадаєтеся ви, що означає запис 2х плюс 3? Упевнена, що ви вже знаєте відповідь. Це вартість двох персонажів та трьох артефактів. І ще таке питання: що означає вираз Х поділити на у? Це те, у скільки разів персонаж дорожчий за артефакт? Ми з вами вже ознайомлювались із поняттям продуктивності праці. Це швидкість роботи. Наприклад, якщо я вивчаю два слова з іноземної мови за хвилину, то за 4 хвилини я вивчу вісім слів. Вісім слів це обсяг роботи, виконаної мною за 4 хвилини з продуктивністю два слова за хвилину. Обсяг роботи позначається як А. Дорівнює продуктивності праці n помножені на час виконання роботи Т. Із цієї формули продуктивність праці N дорівнює обсягу роботи А поділеному на час Т, а час Т дорівнює обсягу роботи А поділеному на продуктивність праці N. Маємо таку задачу: на фабриці з виготовлення іграшок виготовляють 7 плюшевих ведмедиків за одну годину. Склади формулу для обчислення кількості ведмедиків за Т годин та обчисли її, якщо Т дорівнює 6. Складемо формулу для обчислення кількості ведмедиків, тобто обсягу роботи фабрики. Позначимо його як М, що дорівнюватиме добутку продуктивності роботи 7 на час Т, це дорівнює 7Т. Підставимо у формулу Т дорівнює 6. Отримаємо, що фабрика зробила 7 помножити на 6 дорівнює 42 ведмедики за 6 годин. На цьому уроці ми з вами вивчили декілька базових формул для обчислення пройденого шляху, вартості та обсягу роботи. Навчилися працювати з формулами, використовувати їх та створювати. Попрактикуйтеся самостійно за допомогою тестів до цього року та прочитайте конспект. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!